вернулся. И дошло. А. И Бенко. И Провакс. Вони Тарасі мої є. Вони Тарасі мої є. Та є, але... Будь не про включення в перелік земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які підлягають продажу у власність. Що ви читаєте? Включити в перелік земельну ділянку несільськогосподарського призначення, яка підлягає продажу у власність подаляку Ігору Аркадійовичу. Площа з Луки, площею 96 метрів квадратний, кадастровий номер вказаний тут. То під МАФ? Так. Ставлю на голосування. Тут принципову позицію побачимо зараз. Ставлю на голосування за основу і цілому, будь ласка. Ви бачите принципову позицію, громадянина? Стоять на думку. Для мене немає тут, є закон. Є домовленості, є принципи, а не треба їх виділити своїм все, а чужим долю. Побачимо. Шантажист. За 20. Наступне, будь ласка. Наступне питання. Про внесення змін до рішень міської ради. Це те, що йшло про ОСББ «Нова оселя». Шановні колеги, це вносить... Ставлю на голосування за основою в цілому. Я прошу підтримати. Новий, я ви вже 10 хвилин затратили на нашу час. Я можу ще раз закликати депутатів, тому що ви особисто голосуєте проти. Ставлю на голосування. З 300, так? Так, з 300. Там нема тих конфліктів ніяких. Ніяких конфліктів немає. Та то не ви за це ратуєте, то депутатський корпус ратуєте, не перетягуйте на себе кордон. Та вже досить, то ви колеги. Це завтра свято, та чи свадо? За 27. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Наступне. Про відмову. Про надання в оренду земельної ділянки. Значить, де мова про приватному підприємству ВКП «Осанна» земельну ділянку площею 7826 квадратних метрів на вулиці Володимира Великого. Кадастровий номер вказаний. Для будівництва та обслуговування багатоквартирного будинку строком на 5 років. Площа яка? Площа, я вказала, 7826 квадратних. Ви включили всю? Це не я включив. Це не я включав. Пане Ростиславе, позитивне рішення. Я поясню зараз. Воно на комісії було, комісія рекомендувала. В чому там є суть? Управління капітального будівництва Дробицької міської ради мало цю земельну ділянку. Ту всю площу загальну цілу. Дали ту всю земельну ділянку, ви своїм рішенням сесії міської ради в 2017 році дали дозвіл на суборенду ТЗО чи БП «Осанна». Вони мають орендують. Зараз закінчується договір на оренду в УКБ. Тобто, логічно, по-перше, автоматично закінчується договір суборенди, бо закінчується в них. Треба розірвати договір, припинити діючий договір з управління капітального будівництва, і тоді можна надавати «Осанні». На даному етапі ми та ще договір не припинили. Яка то є проблема припинити договір? Я не сказав, що це проблема. Давайте просимо розірвати її. Я був головою комісії, я за всіх нагадаю, що ви витворяли, як ви потім прийшли на комісію. Це завжди так. Так, я скажу, до мене було апеляція. Я не лобіюю цей інтерес. Сьогодні це питання виникло у нас було на бюджетній комісії.
Сьогодні було питання, що не вистачає коштів. Сьогодні ми на бюджетній комісії, я передзвонив до нього, БКВ Гусану, і спитав, чи готовий він проплатити наперед оренду, тому що немає коштів на виплату зарплати. Він сказав, готовий на півроку проплатити наперед на оренду. Я поставив на питання, було так, я поставив питання на комісії. Комісія бюджетна підтримала це питання. Чому ви кажете, що я голубію? Ні, я не хочу, щоб Він не зможе проплатити, бо не може на ту саму землю бути два реєстровані речового права. Його треба припинити, треба рішення про припинення, тоді можна надати. Припиніть прізвище, ми маніпулювати. Дивіться, я пропоную прийняти за основу даний проєкт рішення. Далі, я озвучу наступні пропозиції. Ви вносите проєкт рішення, але на півселі або на пів готово. Давайте внесемо його, якщо вже ми його внесли, за основу і внесемо відповідні правки, які врегулюють все послідовно до кінця. Ставлю на голосування. За основу. Чи готовий він заплатити на півроку вперед оренду авансом? Він сказав, що готовий. Я прийшов озвучив це на комісії, тому що на комісії ми розглядали, що не вистачає коштів на зарплату медикам. Тому прошу підтримати. Пан Дмитро, підтвердіть, будь ласка. Щоб без його відома хтось щось комусь розривав. Я нічого не маю проти. Але ми просто отак. Ну от був би Бухунов, спитали би, ви не проти. Комісію пройшли. І на комісію. Ви питали, що я не питаю. Бухунов 17 років сказав, що Орест він не має 17 років. Я хочу це почути від вас. Я вчора мав
розлому з потунком на вулиці, де зараз багато часу проводять на свіжому повітрі, оскільки завершується реконструкція площі. Я його запитував. Він навпаки за те, щоб з нього зняти ту земельну ділянку. Олег Васильович, при всій повазі, але це з ваших слів. Для мене це з ваших слів. Якщо для вас це є, повірте. Я прошу голосувати. Я поставлю на голосування. Я поставлю на голосування. Але насправді я підтверджую. Зараз я сам голосую. Тому що це по базару. По базару без кілограмів. Буде не знаю, з кого голосувати. Ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Він тут на площі просто. Він не прийшов. А він сидів би недавно. Так, тільки що вийшов. Для дивка. Тобто, ще я запитаю, розумію, прошу все. Нам вийшли
Так. Та ми вас безпосередньо або обдзвонювали кожного депутата, тепер на заголовок, абсолютно кожного. І ставили на позиції. На голосування. Ставили на голосування. Але там Оксана Романівна 11.8 казала, а Муль вніс, по-моєму, там 15. 15. Я прав з того, що голосовано на сесії. Ні, ну Муль вніс, але ми тоді зменшили. Тоді була пропозиція Оксани. Я реальну цифру, щоб потім не було. 26 за. Але в мене є ще побажання до того додатку номер 4, Тарас, який записаний, оскільки Роман Ярослав. Тюстка за. 25 за. Побажання до додатку номер 4. Зокрема, в моєму пункті він, по-моєму, 7 іде, якщо я не помиляюся, чи 8. І розписаний, ну, вроді забагато усього, що я пропонував на втілення. Але прийміть до уваги то, що деякі з тих пунктів, вони вже тягнуться впродовж 3 років. Так, зокрема, це є центр міста, вулиця Нижанківського. Ні, я розумію, там йде тротуари підхід на стінці. І, зокрема, там йде вулиця Постернику, вулиця Березовського, яка теж тягнеться вже впродовж 3 років. Я розумію, що не вас зараз буде стосуватися, вас стосується тільки Нижанківського, але вулиця Березовського, щоб було враховано. Ну і інші пропозиції також по можливості. Добре, ми з вами будемо потім все то вирішувати. Немає ніяких проблем. Ставлю на голосування пропозиції доповнення цієї додатки. Ми вже голосували всі слави. В цілому. Я вибачаюся. В цілому. З тими змінами і поправками. Я би тебе ще 26 за, рішення прийнято. І Роман Ярославович, ще одна репліка, буквально за додатку номер 4. Він є просто в вигляді зараз переліку. Я пропонував вже на виконавчому комітеті і на комісіях, де ми зустрічалися, не просто в вигляді переліку, а розплануйте тепер той перелік, той додаток таким чином, щоб ми розуміли, наприклад, перший квартал, другий квартал, третій квартал, четвертий квартал. Абсолютно правильно, я це підтримую. Більше того, ми з вами повинні зібратися. І в першу черговість кожен депутат знає на своєму окрузі, що йому в першу чергу потрібно зробити. Тому в першу черговість ми повинні з вами вирішити, затвердити це в першу черговість і потім рухатися далі. Стосовно програми, дякую, що підтримали. Я минулої сесії ми прийняли певне перше програмне засідання малу конституцію. Я би хотів, щоб ця програма також була для вас такою своєю основою. Вона розроблялася і спільно з вами, і спільно зі структурними підрозділами, щоб десь в кінці наступного року, коли я буду, наприклад, по ній звітувати, якщо на вашу вимогу, щоб ви могли чітко сказати, що ми все це дійсно пройшли, і вона для вас буде десь як шаблон. І друге питання. В Дрогичі відбудеться новорічний різдвяний ярмарок з 28 грудня по 19 січня. Принагідно всіх запрошую на площі. І третє питання. Є святий Миколай. Значить, до святого Миколая було об'явлено, що будуть нести дітей. Я би хотів, щоб всі депутати до цього долучилися. Дуже дякую Бернадовичу. Я не буду називати суму, ми вже сторінні суми долучився. І це дуже правильно. Я зрозумів, що це Миколай, але я хотів би... Мої дорожі, хто скаже, що не знав, що проводиться такий, що перший раз чую. Я кажу, що проводиться і ті люди вже долучаються. Долучаються всі. Я сказав, що Бернадович досить несподівано велику суму доклав до... Виніше Миколай від через Бернадовича долучився до того дуже нормально. Тому закликаю всіх, тому що діти – це воїні АТО, це сироти, це ті, що з неблагополучних сімей. І це дуже важливо. Тому і підприємці допомагають, і всі. І потім ви можете самі роз'їхати, роздати, рознести то все діточкам, чи в лікарні, чи хто де буде працювати. Дуже вам дякую. Просто це доповнення до того соціального зробіжного життя. Наступне, будь ласка. Пане Роман. Програми. Thank you.
Мова йде про пункт номер 9 основної книжки, сторінка 103, про затвердження програми відзначення державних професійних та міських свят ювілейних дат заохочення за заслуги перед містом Кривобичем на 2020 рік. Є зауваження за середину? За основу і цілому, будь ласка. 250 тисяч. 229. Наступне 10-те, будь ласка. 10-й про затвердження програми висп на діяльність міської ради виконавчого комітету посадових осіб та депутатів міської ради у засобах масової інформації у 2020 році. Обсяг коштів 699 тисяч. Ні, там була пропозиція бюджетної комісії знизити на 200 тисяч. Ми на комісії розглядали. І коли я не був? Ставлю. Є зауваження? Ставлю. Давайте за основу. А, будь ласка. Так. У нас було, розглядала бюджетна комісія, це 700 тисяч, виходить, на радіо.